Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина». Я її ведуча Віра Кобилейницька. Наша творча група знаходиться в Закарпатському обласному музеї народної архітектури і побуту. Тільки маємо дуже файну стрічу. Анде виджу, дві цимборки файні стоять та по приказу з ними. Дай Боже доброго здоров'ячка! Дай Боже доброго здоров'я і вам. Ну що, приказуємо? Трошки поговоримо про наше рідне Закарпаття, про цей чудовий музей. Ми сьогодні почали ранок дуже гарно, золота осінь, Закарпаття рідне. Моя мама з Коломия. Коломия – це Буковина, також русини, українці. У мене є свідоцтво про мамину школу, що вона закінчила. Це був 37-38 рік, мама 25-го року народження. Це була польська територія, але вона ходила в українську школу імені Тараса Григоровича Шевченка. В свідоцтві записано, що вона русинка-українка, греко-католицького віросповідання. Але це був 37-38 рік, коли вона закінчила школу, а в 39-му році почалася війна. Так що у неї фактично залишилася тільки ця публічна школа імені Тараса Григоровича Шевченка. Потім 41-й рік, знову війна. Вона працювала, тому що нічого іншого не лишалося, молода дівчина. І це все було інакше. Німці. Пані Ріто, ми повернемося до вашої мами, а мені цікаво знати, для вас Закарпаття що? Для мене Закарпаття – це рідний край. Як то кажуть, сльози набігають, тому що треба було трошки виїхати, працювати за кордоном. І коли сюди приїхала, то трошки зупинюся, добре? Ви затронули дуже болючу тему. Але син мій тут народився, школа, зараз університет закінчив, працює. Природа, ви самі бачите, яка у нас чудова. Хто не приїжджає в Закарпаття, всі не то що захоплені, а просто починають любити. Пані Габріела, для вас що Закарпаття? Це мій рідний край, це моя земля, це моя батьківщина, де я народилася і стала ким, хто я є на сьогоднішній день. Це моє відчуття вічності, з якого починається батьківщина. Ви були дуже довго, десятки років берегинею нашої закарпатської культури. Як вважаєте, хто навчив вас берегти ту культуру? Ви знаєте, в мене були в першу чергу дуже освічені батьки. Хоч я за своїм коренем етнічним угорка, але у нас ніколи не стояло питання, тому що не національність визначає твій духовний світ, твоє ставлення до життя, а те багатство, яке ти дістала від своїх батьків. Люби свою землю, будь щира і відверта. Люби народ, серед якого ти вийшла. А я вийшла з рідної закарпатської землі. Я пішла в школу, коли жодного слова не знала по-українськи. А батько сказав, це рідна Україна. І державну мову треба знати. Це був 47-й рік, коли я народилася. А в 50-х роках я пішла в школу, мені було 8 років. І ви рахуйте, що я надзвичайно щаслива тим, що в мене ніколи не було заперечень ні в чому. Книга – це був мій помічник. Я так знав, що ви так красно приказуєте по-русинськи, що я думала, що ви русинка, а ви угорка. Да, уявіть собі, а як не бути русинкою, коли ти працюєш і тебе оточують за коренем своїм, за походженням своїм. Народ, який з різних територій Закарпаття, Міжгірщина, Мукачівщина, Рахівщина. А якщо брати минуле, то бойки, лемки, гуцули, і ти
цьому середовищі кохалася. Ти розмовляла з людьми, знайомилася з їхнім побутом, знайомилася з всім тим, що живить людину, що дає їй соки, і потім, уже абсолютно свідомо вивчаючи минуле і сучасне, говориш про те, що дійсно все набуте, починаючи від батьків, потім школою, потім університетом, потім твоєю професійною життям? діяльністю, самим життям, краєзнавчий музей, звідки я вийшла, потім музей архітектури та побуту. І я згадую усіх вчителів, які мене оточували. Ніна Дмитрівна Пашко в школі, ось, Ткаченко, який викладав математику, потім Знаменська Надія Григорівна, мистецтвознавець, Олена Михайлівна Чернега, Бала, розумієте, Сташко Юрій Юрійович, ви розумієте? І всі вони передавали як естафету знання і свій духовний світ, а це дуже багато значить. І знаю, що пані Маргарито, у вас теж складна доля вашої мамки, так? І повертаючись до її долі, як вона потрапила на Закарпаття? Як ми опинилися на Закарпатті, це особлива історія, тому що я спочатку розповідала про свою маму, але в 46-му році вона за національну українську ідею була осуджена. По політичній статті дістала срок, побувала і на Донбасі, і в Ленінградських крестах, а потім дістала висилку в Сибір, де я і народилася в Одерейському районі. Мій батько татарин, він женився на політичній. І за цього йому прийшлося в 49-му році покласти партійний білет. Була велика любов? О, він за нею біг з Кохли Ярви до Красноярського краю, тому що він воював і був контужений. І коли після госпіталя попав на будівництво, де мама також працювала, бо перше місце, де її заслали, це була Кохла Ярва. Звідти вже розподіляли. То він дуже її полюбив і потім шукав. Знайшов, знав, що вона з Коломиї, знайшов там сестру, узнав адресу і так туди приїхав. А коли в 54-му році мама узнала про смерть Сталіна, Сталін помер 5 березня 53-го року. Вони, заключені, вже були на вільному поселенні. Узнали це тільки в липні 54-го року. Мама швидко зібрала чемодани на мене, мою сестру, батька і на Україну. Приїхали в Коломию. Батько зразу влаштувався, бо він будівельник, не проблема. Мамі було складніше. І знаєте, то був такий час, коли всі знали, по якій це рідне місто, що це Коломия, що мама сиділа як політична, люди жили в страху. Тяжко було, і батько бачив, що мама не може так пристосуватися до життя. Тоді Закарпаття було ще закритою зоною, він взяв направлення і приїхав сюди будівельником. Потім перевезли нас. Мама тут вже потім закінчила бухгалтерську школу, і це все. Я думаю, що було їй добре, раз вони не виїхали з Закарпаття. Звичайно, було добре. По-перше, зразу дістали житло, як би то не було. І потім вона пішла працювати, закінчила бухгалтерську школу, мене віддала в 1 клас. І ви знаєте, до Горбачовських часів я не знала, що моя мама сиділа. І зовсім випадково, так як всі документи зберігаються в старих дамських сумочках, я побачила стрічку, і я на те, що їй треба було дістати паспорт. Вона зберегла цю бумажку. Я кажу: мама, ти що, сиділа? І вона розказала. У неї була підписка на 25 років, нерозголошення. Вона то все скривала, бо все ж таки і я, і сестра ходили в школу. Це не треба було в ті часи говорити. Часи були важкі. Но разом з цим, коли вона це мені все розказувала, а тоді були Горбачовські часи,
І вийшла стаття про реабілітовані народи. От тоді я узнала, що закарпатці – це в основному корінний народ, лемки, бойки, гуцули. Долиняни. Долиняни. Що при всіх тих владах нас рахували русинами всі ці. Всіх рахували русинами. Так, але я тоді узнала про реабілітацію народів. І почала говорити, я вже була в сім'ї, у мене чоловік Михайло Михайлович Тамчаній, батько Михайло Іванович Тамчаній, письменник. І я Міша кажу, так хто, кажу, русини? Ну і тоді ми вже почали говорити. Він, як будучи головним архітектором, переговоривши з батьком, ще раніше, поки батько помер в 75-му, вони в сім'ї говорили на цю тему, тому що мама була з Угорщини і це все, то він мені почав розказувати, хто такі русини. Я зустрічалася з ним на конгресі одному із, не пригадую, яка країна, чи Хорватія, чи Сербія. І мені було дуже приємно, що він усвідомлює себе русином. Міша себе усвідомлює. Ну ви знаєте, що було дуже дивно? Настав час, коли моєму синові треба було дістати паспорт. І він пішов в міліцію, щоб дістати паспорт. Його спитали, яка національність. Малий Міша мій, якому виповнилось 16 років, каже, я русин. Але в паспорті записали, що він українець. На Закарпатті багато є людей, які, можливо, це пов'язано з тим, що радянська влада до нас пізніше прийшла, що зберігають свою духовність. Як думаєте, чому вони такі віруючі і чому вони мають такий духовний початок? Ну, по-перше, будемо говорити про те, що незалежно від того, чи це угорець, чи це українець, чи будемо говорити русин, вони всі християни, вони всі хрещені. І перша дорога батьків з дитиною була куди? Була у церкву. Дитину хрестили. І цей перший крок, і ця колискова материнська, вона говорила дитині і з материнським молоком передавала відчуття, хто вони є. Починаючи від пра-пра-пра, до бабки, до дідика, до мами і потім до дітей. І ця спадкоємність, вона відчувається в усьому. У ставленні до життя і оберег як земля твоя рідна, яка кормить, яка тебе виховує і дає тобі дорогу велике життя. Толерантність нашого народу, який проживають, всіх народів, які проживають на Закарпатті, чим викликано? Ну, по-перше, територією, місцем проживання. Ну як це так? Кожен день встаючи і зустрічаючись по стежині, чи сільській, а особливо в сільській, як здоровались люди. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! А зараз хіба у нашому місті ми так не здоровуємося? Я йду поряд з кафедральним нашим собором, іде священик і здоровуємося. Слава Ісусу Христу, відповідаєш, навіки слава. От звідки починається духовність, а книжки уже розширюють твій кругозір. І ти знайомишся з усіми релігіями, яка в світі. Але жодна з релігій не говорить і національність, і не говорить, а говорить єдине про те: не вбий, шануй і бережи себе і свого сусіда, друга, людину взагалі іншу, як самого себе. Незалежно від національності. Незалежно від національності. Тому що якщо там уже по національним кореням починаєш виясняти відношення, то це приводить до великої біди, до гіркоти і до трагедій. І дуже добре, що у нас є такий осередок в Ужгороді, музей архітектури та побуту, який і саме говорить про взаємозбагачення культур, як стежину від серця до серця. До теплоти. Поважаючи культуру всіх народів. Усіх народів поважаючи культуру. Бо без цього я собі не уявляю, як можна. Ми живемо на цій землі, на цій планеті. Ми їздимо, ми знайомимося з історією інших народів, іншого краю. Але це ми збагачуємо
в першу чергу самих себе. І ми значно становимося свідомішими, добрішими, щирішими. Бо тільки любов, тільки теплота, тільки красота душі людської збереже на цій планеті мир. Ніщо інше не збереже. Що дуже важливо. А особливо сьогоднішній день, коли ми бачимо, коли планета палає, і це страшна трагедія, страшна. Як думаєте, ваші батьки пройшли дуже важкий шлях? Що допомогло їм зберегти у своєму серці любов? Я думаю, по-перше, те, що вони любили один одного і знаходилися в тяжких умовах, де треба було підтримувати один одного. Потім з'явилися діти, про яких треба було турбуватися. І школа. І моя мама, вона настільки добра людина, і її девіз, якщо не можеш зробити хорошого, то не роби погане. І вона ніколи не переймалася таким збагачуванням майна. Вона слідкувала за нашим навчанням. І я і сестра ми вивчилися в Києві. Я вчилася дуже добре, у мене була підвищена стипендія, вона завжди діставала похвальні грамоти від деканата. Вона цьому страшно раділа. То ми їздили по Закарпаттю, ми були і в Лумшорах, і на Синевірському озері. І завжди вихідні дні ми завжди виходили на природу в Невицьке, в Оноковці. Я до сьогоднішнього дня пам'ятаю Ромашкове поле в Невицькому, коло Рибника. Коли я зараз не так давно була, цього вже нема. А потім Скалка, університетська. Там було як чудово. Наші друзі приїжджали з Києва, ми постійно туди ходили. Малий там рибку ловив, ми сиділи з знайомими, звичайно, смажили і шашлики, один раз упало дерево з лісу. Так що трошки все було, Але нічого. з гумором потихеньку. Так, звичайно. Батько прививав любов не тільки до природи, у зв'язку з тим, що він будівельник, і тоді з робочими досить складно було, і він їздив по закарпатським селам, запрошуючи людей на роботу. І він завжди мені казав, які тут хороші люди, які вони доброзичливі, в яку хату не зайди, зразу посадять, прослухають. Пані Габріело, мені цікаво знати, що дає вам силу пережити якісь труднощі? Ви знаєте, одне можу вам сказати, що я люблю життя понад усе. Я коли встаю рано, дивлюся на небо, дивлюся на оточуюче середовище, на дерева, на квіти, розумієте? Я не можу без цього жити. Ось це дає мені велику-велику наснагу. Ну і живучи коло музею, що там говорити, мій вибір життєвий, моя професійність, там, де я стала ким я є, як же ж це не любити. Ну і ще надзвичайно важливе, сільська родина. Тато мій був варварський, як кажуть, а мама була з Геївців. І знаєте, кажуть, кров людська не водиться. І як би ти спочатку з маличу, це може і не відчувала настільки, що в тобі закладено батьками. А стаючи дорослішою, ти це відчуваєш. Коли молода, ти думаєш, треба зачіску мати, треба манікюр, це не уходить від тебе. Але з роками я відчула соки своєї рідної землі. Оце моє середовище в музеї, де я і картоплю садила, і огірки я дійсно теж садила. І кажуть, і передички, як це без них. А зараз я проживаю поряд з музеєм. І ви знаєте, в мене там 12 квадратних метрів невеличкої території землі. Я ціле це літо збираю там передички, Газдуєте? огірки, і я газдую собі красно. Каже, Ріта, коли дивиться, каже, я ніколи не думала, бо ти, каже, така парадиця, каже, і каже, паздир'я такі довгі маєш, а каже, а ти до землі. А кажу, а це від кореня, це від батьків, від того всього, що дали тобі батьки. І воно рано чи пізно пробуджується в тебе. Нічого зразу не появляється в тобі. Все набувається з роками, все набудовується з усвідомленням
І потім ти вже до цього ставишся так. Я знаю, звідки починається батьківщина твоя, з твого отчого дому, з того камінця, де ти зашпоталася, розумієте? А потім із того бережка, куди ти на природу пішла, де ти рибку зловила, розумієте? І все Я це знаю, ви збираючи, дуже добрий да. риболов. Да, ну в мене тато був такий, потім я вийшла заміж, в мене чоловік такий, ну а як же мені бути? Та і я взяла вудицю. З татом, правда, я і в ліс ходила, і перш каже, ти бачиш, то білий гриб. Ось, а тут ні, той не бери, то це, каже, червона поганка, обись ти знала, а це голубінка. І ви знаєте, так мало, помалу, то збиралися тобі у кошик, і потім і одяглася ти всім тим, що побачив довкола, що тобі дали батьки, школа, робота. Сьогодні дуже багато в просторі негативу. Що необхідно для того, аби все-таки зберегти ту духовність, яка заложена батькам? А щоб зберегти духовність, треба перше за все любити батьків і своїх предків і пам'ятати, звідки ми виросли, де наше коріння. Я дивилася по багатьом закарпатським сім'ям. У них це, може, їм більш повезло, тому що вони залишилися на своїй рідній землі. Вони не приїжджі тут були. Хоча приїжджі сюди приїжджають, також починають любити і також переймають ті традиції народні, які закарпатці бережуть до сьогоднішнього дня. Як би їх не називали, і це все. Ну, справа в тому, що це люди, які люблять свою землю. І тут нічого. Я це зрозуміла, особливо, коли попала в сім'ю Томчанів. Там батько, ну, не даремно він написав «Жменяки», не даремно. Тим більше, що зараз пройшов спектакль «Жменяки». І ви знаєте, що мені сподобалося? Що там дуже скромні декорації, але настільки гарно зроблено було, що взяли ключові такі позиції – весілля, народні традиції і закарпатські пісні. Ви знаєте, зал так хлопав, так всі раділи і з таким задоволенням, з усмішками виходили із залу. Ви знаєте, я сама була на цій виставі, і я не пам'ятаю, напевно, років 15 я такого задоволення від вистави не отримувала, як після цієї вистави. Тому що, знаєте, передається дух наш закарпатський, культура і духовність. Це найважливіше. От то, що ви кажете, духовність. І ви знаєте, по-різному можна думати це все, але духовність і церква, то, що повернулася, це також велике значення. Пані Гаврила, ви як думаєте? Ви знаєте, я на виставу «Жменяки» ходила разом з Рітою. Ну це вже я 2 роки як не працюю, ось, але я кохалася в темі. Я, ви знаєте, дістала таке духовне задоволення, таку насолоду. От у мене було таке відчуття, що я крокую по своєму селу. Там що одяг, що, розумієте, пісні, і той побут, і та психологія селянина. Як він, ну нехай були проблеми, розумієте, і за межі, але як вони за цю землю трималися, вона давала їм життя. Ось це перейняти від батьків. Чужого не цурайтеся, але любіть своє, бо воно гріє тебе. Воно дає тобі живильні соки, і ти є людиною. Це не